Так, як даними діями, в тому числі вони виловили молодь рослиноїдних видів риб та товстолобиків, які були вселені у 2019 році восени за державний кошт. І ці діяння назвати інакше, як варварськими, неможливо. Чотирма сітками загальною довжиною 200 метрів чоловіки виловили 158 карасів, 138 товстолобів, 5 білих амурів, 3 лящі, 3 окуні і 2 щуки. Сітка є забороненим знаряддям лову, її використання дозволяється лише за наявності дозволу на спеціальне використання водних біоресурсів, тобто рибалками-промисловцями, які в відповідності до законодавства отримали повний пакет дозвільних документів та сплачують відповідні збори та податки. В результаті було виловлено 148 кілограм водних біоресурсів. Чим було заподіяно збитки рибному господарству України на суму майже 41 тисяча гривень. В результаті оперативних дій співробітників Миколаївського рибоохоронного патруля дані особи були затримані та на місці події визвана слідчо-оперативна група Національної поліції. На даний час вирішується питання щодо відкриття кримінального провадження за даним фактом і сподіваюся, що дані особи будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. На одного з чоловіків склали протокол про адміністративне правопорушення за частиною 4 статті 85 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Санкція статті передбачає накладення штрафу від 20 до 40 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, конфіскацію знарядь і засобів вчинення правопорушення та незаконно добутих водних живих ресурсів. Вікторія Андрушків, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.